З роками тернополяни та мешканці області все активніше приходять у Всесвітній день боротьби з туберкульозом на театральний майдан. Традиційно 24 березня там можна безкоштовно зробити флюорографічне обстеження. Цього разу медики прийматимуть охочих з 10 до 15 години. 10 чи 11 раз, певно, років підряд, ми їздимо на майдан з двома пересувними флюорографами з цифровою обробкою даних і будемо обстежувати всіх бажаючих. Завжди було до 300 чоловік на площі. Щороку 3-4-5 туберкульозів свіжих ми виявляємо там же ж на площі, пневмонії, онкологію, серцеву патологію. Завжди патологія є. У групі ризику завжди були люди, які хворіють, до прикладу, виразковою хворобою шлунку чи цукровим діабетом. Чимало хворих на туберкульоз – наркомани, курці, алкоголіки. Тепер до них приєднались і трудові мігранти. Заробітчан, які окрім іноземної валюти заробляють собі і туберкульоз, значно більше. Причина, кажуть медики, умови праці та психологічний стан. Ми маємо такий туберкульоз, який привезений з Італії, з Росії, ну і з нашої столиці є. Навіть з харчових підприємств. Десь біля 20%, п'ята частина буде трудових мігрантів. Хвора людина – небезпека для інших. Проте, якщо одні пацієнти, виявивши туберкульоз, негайно лікуються, інших доводиться змушувати до цього через суд. Кілька років тому у Кременецькому протитуберкульозному диспансері створили спеціальну палату для примусового лікування. Зараз там 12 пацієнтів. Це зазвичай люди із залежностями чи без хатчинки. Судові інстанції дають нам рішення про те, що такий пацієнт повинен лікуватися примусово. І дякуючи нашим колегам з Міністерства внутрішніх справ, мається на увазі нашу міліцію, разом з дільничними нашими фтизіатрами таких пацієнтів доставляють в Кременець. Стимулювати пацієнтів до лікування взялось Товариство Червоного Хреста. Для хворих на туберкульоз у них діє спеціальна анонімна програма. Щодня пацієнта відвідують патронажні сестри товариства, під наглядом яких людина приймає ліки. Через кожних 14 днів, якщо хворий не порушує прийом ліків, він отримує продуктовий набір. В цей продуктовий набір входять 10 найменувань і вартість його до 120 гривень. Значить, на місяць, якщо хворий не буде порушувати лікування, він буде отримувати 2 таких набори. Не менш цінна робота інформування малих та дорослих, кажуть у центрі здоров'я. Люди повинні знати, як себе захистити, адже передається хвороба не лише повітряно-крапельним шляхом. Щоб люди знали, що можна заразитися туберкульозом, коли ми купуємо, наприклад, на стихійних ринках невідому якусь продукцію, чи може бути зараження від інших якихось об'єктів, які попадають до нас через рот, через шлунково-кишковий тракт. Щороку від контактів з хворими на туберкульоз заражається кілька лікарів. Проте боротися з такими пацієнтами медики не втомлюються. Їх лави щороку поповнюють молоді фахівці. Заняття з фтизіатрії ми плануємо таким чином, фактично орієнтуємося, щоб ті студенти, наші випускники, які стануть лікарями будь-якої спеціальності, мали знання з фтизіатрії. Проте подбати про себе треба і самим, обстежуючись та вчасно вакцинуючись, наголошують лікарі.